Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські війська продовжили позиційні бої біля Кринок. Однак жодних змін на лінії фронту не було. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, ЗСУ змогли розширити плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Вона зазначила, що на лівобережжі дуже багато ворожих підрозділів, які набагато краще укріплені, ніж українські захисники, та мають відповідне тилове підґрунтя, яке може їх убезпечувати. Водночас ворог не припиняє агресивні активності у напрямку правобережжя. Вона уточнила, що йдеться про щільні обстріли деокупованої території, особливо тієї, що знаходиться у безпосередній близькості до води. Саме там українці особливо потерпають від регулярних обстрілів та застосування дронів. Фактично, сьогодні ми вже можемо констатувати відсутність контролю окупантами на дорогою першого рубежу – Піщанівка, Козачелагирі, Кринки, Корсунка, Нова Каховка. А переміщені техніки ворога вздовж дороги Т-22-06 на південь від Козачих лагерів і Кринок протяжністю близько 20 кілометрів є екстремально небезпечним заняттям для ворога. Зараз цей відрізок буквально усипаний знищеними БТР-82А, БМД-2, Т-62МВ і навіть ТОС-1 на Сунцепьок. Та попри це, українським бійцям складно діяти як через погодні, так і через географічні умови в районі Кринок та зруйнованих Антонівських мостів. Ситуація дуже непроста, хоча після втрати трьох бомбардувальників Су-34 росіяни менше залучають авіацію. Вони постійно б'ють із мінометів та артилерії, а також активно використовують шахеди. Зазначу, що дрони камікадзе при заявленій дальності не менше 1000 кілометрів зазвичай атакують об'єкти в українському тилу. Тим дивніше, що їх почали використовувати для ударів по прифронтовій зоні. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, окупантам можливо тримати наших захисників під тиском, і вони свідомо йдуть на такі ресурсні витрати. Бомбардувальну авіацію підняти в повітря не може, тому що не знають, де знаходиться наш відомий блукаючий комплекс ППО типу «Петріот», і змушені використовувати далекобійні безпілотники. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, окупанти чудово розуміють мету наших військових, але перешкодити цьому процесу ніяк не можуть. При всій своїй кількісній і взагалі ресурсній перевазі. Тут я нагадаю, противник підсилив своє угруповання «Дніпро», яке оперує на цьому напрямку не тільки свіжою 104-ю десантно-штурмовою дивізією, а й 70-ю мотострілецькою дивізією, плюс принаймні однією окремою мотострілецькою бригадою. Це на додаток до військ 49-ї загальновійськової армії, які раніше входили до складу угруповання противника. Тому з формальної точки зору у генерала Теплинського цілком вистачає сил для того, аби не тільки ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра, а й парирувати такого роду спроби на інших можливих ділянках та напрямках. Питання полягає в іншому. Наскільки ці сили і засоби в реальності здатні це зробити? І чи вважає генерал Теплинський, що йому дійсно вистачає сконцентрованих на даний момент військ, щоб виконати поставлене завдання? І він здатний відмовитися від того, аби вимагати у керівництва собі ще додаткових сил і засобів? Від Теплинського у будь-якому разі вимагають ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра за будь-яких обставин і при будь-яких умовах. У цьому відношенні треба розуміти, у генерала Теплинського відкритий кредит на використання сил і засобів, тобто йому дадуть стільки, скільки він попросить. Звісно, у межах реальних можливостей російського генштабу. У цьому його становище цілком схоже із ситуацією, в якій зараз перебуває російське командування «Південь», яке займається Авдіївкою. Просто тому, що Путіну потрібні перемоги. Найбільш досяжною російському військовому командуванні вважають Авдіївкою. Диктатору зовсім не потрібні напередодні виборів якісь українські плацдарми на лівому березі Дніпра. Тому очевидно, що вперті спроби ліквідувати їх з боку генерала Теплинського будуть продовжені. Якщо потрібно, вони завалять для цього Кринки паленим залізом та тілами своїх солдат, так само, як і під Авдіївкою. На даний момент для офіційно сформульованих цілей війни обидва напрямки, як Авдіївський, так і Придніпровський, важливі. Військово-політичне керівництво РФ просто не може допустити собі у цьому відношенні невзяття Авдіївки, особливо зважаючи на обсяг втрат, ресурсів та зусиль, задіяних для цього, або розростання кількох дрібних тактичних плацдармів ЗСУ на лівому березі Дніпра, нехай у один, але оперативний. Це все цілком зрозумілі та очевидні речі. Набагато цікавіше, які цілі та мету переслідує українське військове командування та військово-політичне керівництво, перетворивши Авдіївку та лівий берег Дніпра у м'ясорубку для росіян. І от, зокрема, в районі Кринок воїни ЗСУ знищили укриття російських загарбників. Результатами своєї роботи поділилися бійці з 35-ї окремої бригади морської піхоти. Зазначається, що спершу будинок, в якому засіли окупанти, виявили наші аеророзвідники, після чого воїни ЗСУ ударили по ньому FPV-дронами. Як результат, декілька окупантів стали 200-ми. Також в районі цього селища українські захисники ударили по позиціях російських окупантів. Таке відео нині шириться мережею. На нього можна побачити, як БПЛА підлітає до ворога і скидає на нього декілька гранат ВОГ. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 105 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Півдня України. Також було ліквідовано 2 танки, САУ, 5 гармат, 7 бронетранспортерів, човен та одну станцію РЕП.
На Мелітопольському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, українські війська змогли просунутися від Мирного і поблизу Роботиного. Варто зауважити, що Роботинський виступ – це плацдарм розміром 10 на 10 кілометрів. Невеликий за площу, але неймовірно важливий у плані того, щоб українська армія змогла подолати лінію Суровікіна та закріпитися на передових рубежах першої з них. Останні кілька тижнів ворог дуже серйозно тисне. На деяких ділянках ми були змушені відходити, вести маневрену оборону. Втім, нещодавно ми змогли повернути позиції біля Вербового, що підтверджують і аналітики з проєкту Deep State. Але знову ж таки йдеться про кількасот метрів, не більше. Проте за тих умов кожен метр дається шляхом величезної напруги, сил та кількості задіяних ресурсів. Зараз на захід від Роботиного російські десантники намагаються взяти околиці під контроль, щоб зрізати виступ та оточити наші штурмові загони. Я нагадаю, що, як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, утримання Новопрокопівки дає можливість командуванню противника не тільки не допускати просування передових підрозділів ЗСУ по цьому напрямку, а й одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці, східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинутись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це й дозволяє противнику утримувати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому довелось би розтягувати свої війська по більш широкому фронту, і не факт, що йому би їх вистачило. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони і ще більш потужним вузлом укріплень в районі Очеретуватого. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника, майже в кругову. Таким чином стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього обводу укріплень противника в районі міста, на умовній ділянці роботи на Токмак ударному угруповуванню ЗСУ доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька надскладних завдань. Допрорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурмувати укріпрайон поблизу Солодкої Балки. Вийти на другу позицію в районі Червоногірки, очікуючи будь-якої миті контратак противника у свій лівий фланг з його потужного району оборони в Очеретуватому. Прорвати другу позицію в районі Червоногірки і лише після всього цього підійти до Токмака. В той же час, якщо діяти трохи лівіше, саме через Нестерянку та Мирне, то доведеться подолати смугу забезпечення з районом оборони противника в Мирному, який навіть і близько не співставний із тим, що обладнано у районі Солодкої Балки. Вийти до першої позиції головного рубежу оборони, південніше селищ Переможна, Тренувати та Степове. Прорвати її, вийшовши на рубіж Новогорівка чи Стопілля, і лише потім вийти на зовнішній обхід укріплень противника в районі Токмака через Покровське. На перший погляд, це здається більш реалістичним, ніж попередній варіант, який реалізовувався ще донедавна по напрямку роботи Новопрокопівка та у бік Вербового. Але, як завжди, є одне але, причому воно досить суттєве. Справа в тому, що відстані, які доведеться пройти підрозділом ЗСУ у першому та другому варіантах, зовсім різні. А це один з ключових, якщо не один з вирішальних факторів, бо все пов'язано із часом. Відстань від передових позицій ЗСУ в районі Новопрокопівки до зовнішнього обводу укріплень противника неподалік Токмака по прямій майже 19 кілометрів. В той же час та сама відстань від передових позицій ЗСУ в районі Нестерянки до зовнішнього обводу укріплень противника в напрямку Токмака майже 26 кілометрів. Однак для всього цього немає головного – бойових спроможностей ЗСУ виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника на цьому оперативному напрямку із адекватним темпом і розмахом. А від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі сил оборони Таврійського напрямку, противник наступальних дій не проводив. Та попри це окупанти не припиняли обстріл позицій воїнів ЗСУ. Зокрема, за минулу добу ворог з артилерії та мінометів обстріляв 10 навколишніх селищ. На Мар'їнському напрямку українські воїни та воїнки продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки, де було відбито 22 атаки супротивника. Як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, останні 2-3 тижні в результаті запеклих боїв у районі Новомихайлівки сточилися підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади противника, яким не допомогло навіть посилення солдатами 1442-го мотострілецького полку. Дані підрозділи діяли у південному секторі, та їхньою метою було ухоплення села з півдня з виходом або на Водяне, або Костянтинівку, в обох випадках перерізаючи логістичну артерію 0532. Причому вихід на Костянтинівку для гарнізону в Новомихайлівці виглядав би максимально фатальним. Тим не менш, ЗСУ в Новомихайлівці не тільки вдалося запобігти цьому прориву, але й відкинути сили противника і виснажити їх. Тепер підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади потребують термінового відновлення боєздатності, яку у певному сенсі втратила й сама бригада. За логікою речей, її повинні будуть найближчим часом вивести з району Новомихайлівка, але її немає ким замінити. Я
Я думаю, що росіянам важливіше рухатись далі на Вугледар, щоб забезпечити постійне залізничне сполучення в районі Волновахи. Оскільки зараз ці спроби приречені на невдачу. Хоча є варіант, коли вони можуть розділитися і частина піде у напрямку Курахово-Покровська і далі на Слов'янськ-Краматорськ. Цілком можливо, що це будуть скоординовані дії трьох угруповань армії РФ, які наступатимуть з півночі, сходу та півдня.